我问。Zabezpieczam i teraz pierwszy ucisk. Ucisk, czyli tutaj. Nie uciskam ręką, bo nie będę miał wolnego, nie? Uciskam jak najwyżej. I teraz tak, ucisk. To z reguły tu jest tętnica i stąd zapierdala krew, bo ja ratowałem tak chłopaka, to jest moment, nie? A to już tak mu nie pomoże. Nie, że... sobie, żeby była stabilna postawa. Bierzemy cię pierwszy. To jest szybciej jeszcze. Dobrze skończyłem. So we have just crossed the Ukrainian border again with another humanitarian aid trip. From the plans this time we're going first of all to Donetsk region, we're going to Bakhmut. We have a couple of cars for Ukrainian military. We also have some cars for hospital, for example in Gulyapole and Volchansk. Also we have quite a lot of medicine and other humanitarian aid things, and we're very excited to be here again and help Ukraine.
Тут это война. Это война. Це ще одне багатостраждальне місце, Ірпінь, яке також постраждало після початку бойових дій на території України. Ми бачимо, що сталося з мешканнями також і в цьому місті. Повністю обстріляний весь двір. Бачимо по всіх домах уламки, осколки, повністю згорівший багатоповерховий дім. І такого ще багато страшного. Ну все рівно все буде відбудовуватися з Божою допомогою. Все відремонтується, і люди будуть повертатися в свої домівки. Лютого я безпосередньо знаходився тут. Прийняли ми спочатку повітряний бій, приймали участь з сторони Російської Федерації 36 гелікоптерів, 8 Мі-8, 4 Мі-24 і решта були гелікоптери К-52, саме штурмові гелікоптери. Один з них знаходиться тут. 6 таких гелікоптерів посадили 24 числа саме на цій ділянці місцевості. Thank you.
Ну вот, были окопы, и сразу тут их хоронили. Когда уходили, они их забрали своих. Это село Слобожанское, Борщевая сзади меня там, куда отошли россияне во время своего наступления. Они были в Циркунах, дальше их отжали ЗСУ сюда, где они заняли оборону, позицию, и отсюда вели обстрел по городу Харькову. Можешь? Свежий кадр.
славну Україну. Гей, гей, розвеселімо. Бою Луці червона калина прокрилася. Диво чешка.
Дякую. Там подяки в Не бракувало. О, завжди так робимо. Бо то, то не є формінна, то, то ж купована є. Дай тільки п'ятро. Кілька не полічав. Дякуємо фонду добра та особисто пану Анджею Золенді за допомогу, надану 59-й бригаді. Дякуємо, що вам не однаково. Дякуємо за міцний тил. Дякуємо, що допомагаєте нам перемогти наволоч, яка прийшла на нашу святу землю. З вашою допомогою переможемо. Все буде Україна. Андрей, я с тобой.